31 із 39 депутатів районної ради, присутні на другому засіданні, затвердили 15 питань порядку денного, інші процедурні питання і перейшли до роботи. Почали із заслуховування звітів. Першим доповідав про результати роботи за рік голова Мукачівської РДА. Акцентував на ремонті доріг та освітніх закладів. Що ми побачили, як відреагують голови сільських та селищних рад. Тому що, дійсно, вони обрані народом, вони обрані громадою своїх там сільських, селищних рад. І вони бачать, бо мої слова, це все ж такі слова. Навіть якщо б я показав там якісь документи, це все одно папір. Найбільше обговорювали питання підтримки нацменшин, зокрема угорців, а також реформування відділу освіти, адже рейтинг району за останні роки коливається на рівні 8-11 місця. Але результати роботи, на думку Сергія Гайдая, побачимо через 2 роки. Заслухали та затвердили і звіт голови райради і приступили до фінансових питань. Так, залишки коштів із бюджету, а це понад 2 мільйони гривень, спрямували на найнагальніші потреби району. На майданчик спортивний у Станову область дала 440 тисяч, ми свого також додали із субвенцією освітньою, тобто та субвенція, яка дозволяє це робити. Також ми дали 400 тисяч свого вільного злишку, вільних коштів на придбання автобуса для Баркасівської загальноосвітньої школи. 390 тисяч виділено на санітарний автомобіль для Станівської, знову ж для Станівської амбулаторії загального лікування. Бурхливо обговорювали депутати проблему з фінансуванням харчування учнів 1-4 класів, адже школярі району з 1 вересня цього року не забезпечені обідами. Одні сільські ради більш платоспроможні, інші, на жаль, така ситуація, що не мають навіть на заробітну плату. 5-6 мінімум таких сільських рад, де винайшли можливість 100-200 тисяч знайти коштів в загальний бюджет районного. І районна рада, очевидно, знайшла б ще хоча б 200 тисяч, і ми б до кінця питання вирішили харчування дітей цілого району. Аби обговорити можливість залучення коштів сільськими головами, оголосили перерву і врешті прийняли позитивне рішення. До кінця цього року, до 24 грудня, ми будемо практично харчувати дітей 1-4 школ. Рішення щодо затвердження технічної документації про нормативну грошову оцінку кількох земельних ділянок депутати не прийняли за браком голосів. А от майже одноголосно проголосували за виділення грошової допомоги жителям району та за підняття тарифів на вивіз сміття. На 30% в загальному від того, якої у нас було. Було у нас 33 гривні, припустимо, із одного домогосподарства, зараз буде 44. Тобто 11 гривень буде десь різним. Ми все розуміємо, що то важко, але треба порозуміти, що і цих людей, які вивозять сміття, тому що район став чистесеньким. Користуючись нагодою, після засідання запитали очільника РДА, чи правдива інформація, яка шириться в районі, про те, що Сергій Гайдай планує зайняти місце голови ОДА Геннадія Москаля. Так, я дійсно хотів би прийняти участь в конкурсі на посаду голови обласної державної адміністрації. Але, як я йому сказав, вже, що не замість вас, а після вас, це перше. І по-друге, ви ж знаєте, що з травня місяця є закон про державну службу, тобто треба виграти ще конкурс.